Вітаю вас, шановні студенти. В цьому відео я вам дам пояснення до виконання лабораторної роботи номер 3 з курсу аерогідромеханіка. В цій роботі ви будете досліджувати залежність підйомної сили крила скінченного розмаху від висоти та швидкості польоту. Така повинна бути досить цікава робота для загального розвитку, так би мовити. Цікава, але буде трішки вона громістка з точки зору кількості розрахунків. Трішки доведеться вам в пенсімі кнопочки понатискати. Але тим не менше, я думаю, буде вам дуже корисна ця робота. В подальшому для розуміння, усвідомлення тих аеродинамічних явищ, які відбуваються при обтіканні крила потоком повітря і при створенні підйомної сили. Тобто, щоб відчути вам порядок тих величин, які утворюються на крилі, величин підйомної сили, і як ці величини вони змінюються від умов розрахункових, умов експерименту або умов експлуатаційних, якщо це вже в реальному літаку. Отже, для роботи вам потрібен буде знову ж таки пенсім, тобто розрахунок буде проводитись за допомогою числових методів аеродинамічного експерименту. Розрахункова модель до болю знайома вам. Це звичайне прямокутне крило. Варіанти завдань, як завжди, в кінці протоколу. Для кожного заданий профіль аеродинамічний. Профілі ті ж самі, що і в перших двох роботах, які ви виконали по курсу аерогідромеханіка. Хорди також ті ж самі, але буде різне значення подовження. Тобто вам доведеться ваш розрахунковий файл, можна взяти від попередньої роботи, але доведеться його трішки підправити. Тобто, от, наприклад, у мене крило було з подовженням 10 одиниць. Я візьму, наприклад, будемо вважати, що у мене 8 одиниць. Да? Значить, я беру за цією формулою, перераховую розмах, множу хорду крила, яка дорівнює 1 метру, на 8, на відносне подовження, отримую розмах 8 метрів. Тобто у мене нове значення розмаху тут буде 8. Відповідно, площа крила також зміниться. Буде хорда помножена на розмах. Це буде 8 квадратних метрів. У мене одиничка, тому легко рахувати. І ось тут треба поміняти на четвірочку, тобто половина розмаху буде 4 метри. І не забудьте, обов'язково не забудьте, якщо ви взяли розрахунковий файл після попередньої лабораторної роботи, лабораторної номер 2, не забудьте про ось цей масштабний коефіцієнт. Ось у мене він дорівнює 1,5. Можна поміняти на 0 ось цей індекс з одинички на 0. І взагалі видалити оці дві строчки. Можна тут поставити просто одиничку. Тобто масштабний коефіцієнт одиничка, значить профіль без особливих модифікацій. Тобто використовувати навіть з цими строчками. Це на ваш вибір, як на ваш розсуд. Головне, щоб ви не забулись про масштабування і прибрали його, щоб у вас крило було з тим профілем. В принципі, це також не критично, не суттєво, але так, формально нехай буде так. Тобто повертаємо профіль в немодифікований, в базовий його вигляд. Далі. Для розрахунків вам кожному з вас буде виданий набір із 5 висот. Перша висота 0 метрів, вона у всіх однакова, а далі згідно до таблички свій набір для груп варіантів, свій набір висот. Відповідно, значить, у вас буде подовження крила своє, набір висот буде певний виданий, хорда з минулої роботи, і для кожних теж по групкам я тут порозбивав,
свій набір з чотирьох значень числа Маха, розрахункових значень числа Маха. Тобто ви будете аналізувати, ну, уявляємо, якщо це крило літака, да, то це буде чотири режими швидкості. Тобто ви на чотирьох різних швидкостях польоту проаналізуєте для кожної з цих п'яти висот, отримаєте значення підйомної сили крила. Ось так, така буде комбінація. І ось ця комбінація, вона, ну, як завжди, тут свій профіль вставите, підпишете всі, позамінюєте всі назви на назви того профілю, який у вас, згідно до вашого варіанту. І першим, що вам доведеться зробити ділом, це буде заповнення ось такої таблички. Ось цієї таблички, де ви вписуєте свій набір висот 5 штук. І далі берете, вам потрібно буде взяти густину повітря для цих висот, швидкість звуку для кожної з висот і кінематичну в'язкість повітря також для кожної з висот. Ці параметри, вони будуть змінюватися з висотою, де їх взяти. А ось тут в кінці в додатку я вам розмістив додаток 3, таблиця 3.2, дані стандартної атмосфери. З цієї таблиці ви берете відповідно до вашої висоти, берете густину в кілограмах на метри кубічні, тут два стовпчика, одна густина в кілограмах на метри кубічні, а друга безрозмірна густина, відносне значення, бачимо, да, до нуля вона тут одиниця для нуля, і далі в співвідношенні того значення, яке на висоті, до того, яке на нульовій висоті. Тобто все менше і менше і менше стає. Ну, ми беремо у кілограмах на метри кубічні, тому що нам потрібно буде це для розрахунку далі саме в цій розмірності. Швидкість звука в метрах на секунду. Тут все ясно. До речі, можна подивитись те значення, яке я брав. Ага, ну, взагалі 335 – це десь 1500 метрів. По-хорошому, треба було тоді і в'язкість, і густину. Верніше, в'язкість кінематичну також взяти для цієї висоти. Ну, так, буде з похибкою в попередніх роботах, не страшно. Коротше, швидкість звуку ви берете згідно до вашої, відповідно до вашої розрахункової висоти, вставляєте в таблицю. І кінематичну в'язкість. Ось цей мінус 5, це позначає, що 1,4, ну там, 4607 десятитисячних помножено на 10 у мінус 5 ступені. Тобто ось так, як тут в табличці я залишив навмисно приклад, якщо хтось не розбереться, щоб розумів за табличкою. Тобто ось це значення 1,4607 помножено на 10 у мінус 5. І відповідно ця величина, вона буде зростати зі зростанням висоти, ну, будете брати з таблички. Далі, для кожної з висот буде постійний набір із чотирьох значень швидкості, або з чотирьох значень чисел Маха. Відповідно до числа Маха, помноживши його на швидкість звуку на заданій висоті, ви отримаєте швидкість у метрах на секунду, швидкість польоту. Тобто будемо вважати, що це крило у нас летить, це частина літака, і ми ось отримуємо для нього значення це Y, а для цього нам треба визначити швидкість. Отже, 4 швидкості для одної висоти, 4 для другої і так далі. Всього 20 різних швидкостей буде. Число Рейнольдса також визначаємо для кожної швидкості на кожній висоті. Ось за такою вже справжньою формулою, без всяких констант. Тобто тут у нас швидкість, помножена в метрах на секунду, помножена на хорду крила і поділена на коефіцієнт кінематичної в'язкості повітря на заданій висоті. Швидкість – це у нас добуток числа Маха на швидкість звуку на заданій висоті. Тобто тут можна це підставити, оце значення. І ви десь можете собі в Excel вбити ось цю формулку і порахувати для всіх, ну, ось ці всі 20 значень порахувати. І сюди в цю табличку вписуєте.
Тобто першим ділом заповнюєте табличку з вихідними даними для розрахунків. І тепер нам все, що залишилось, це помучитись трішки з пансімом для того, щоб отримати значення CY на найвигіднішому куті атаки. Тобто ми летимо на крейсерському режимі, у нас максимальна аеродинамічна досконалість. І от при цій максимальній аеродинамічній досконалості необхідно визначити CY. Який буде CY. І далі ось в цю формулу, вже вам відомо, де у нас підйомна сила дорівнює коефіцієнт підйомної сили, помножений на швидкісний напір, тобто ρV квадрат, поділений на 2, або помножений на 0,5. І помножено це все на площу крила. Перш за все, нам необхідно тепер дістати значення цих CY найвигідніше. Для цього доведеться трішки помучитись, порахувати, зробити розрахунок для 20 різних режимів. Тобто так, чималенько. Да? Ну, насправді не так все складно. Я вам раджу зробити ось таку штуку зараз. Поки що це число. У нас виходить 16 параметрів для одного режиму, да? Від мінус 5 градусів до 10 градусів кути атаки. Для того, щоб визначити найвигідніший кут атаки, в принципі можна, оскільки крило у нас не буде модифікуватися, але от зі зміною числа Рейнольдса, це чи не буде у нас змінюватись найвигідніший кут атаки, отут я не впевнений. Треба перестрахуватись, мабуть, все-таки. Хоча, мабуть, ну, краще все-таки. Значить, дивіться, давайте зробимо так. Давайте для першої висоти, для висоти 0 метрів, для рівня, ну, над рівнем моря, да, ми будемо летіти. Візьмемо від 0,2, 0,3, 0,4, 0,5 числа Маха. Ну, у мене крило Хорда 1 метр. Хорда 1 метр, значить, число Маха, число Рейнольдса, число Маха я вписую сюди 0,2. Значить, поміняю 0,3 поки що. Хоча 0,3 мені теж треба буде. Давайте так. Давайте ми зробимо. Візьмемо, скопіюємо цей блок. Ctrl-C. І вставимо його нижче. Ctrl-V. Вставився? Ні, не вставився. Ctrl-V. Ось так. Значить, у мене ось тут буде 0,3. А ось тут мені треба редагування замінити 0,3, замінити на 0,2. Замінити вручну, щоб не перескочити. Ось так, все закрите. Так, тобто у мене йдуть режими 0,2, далі знову від мінус 5, у мене йде число Маха 0,3. Тепер мені треба число Рейнольдса для 0,2 і 0,3 порахувати. Значить, дивимося. Я перевірю, чи правильно тут пораховано, скоріш за все, не зовсім. Дивимося по цій формулі. Значить, швидкість число Маха умножимо, це 0,2, множимо на 340. Швидкість звуку на рівні моря. Получаємо швидкість 68 метрів на секунду. Далі множимо на хорду, у мене це одиниця, і ділимо на коефіцієнт в'язкості, оцей кінематичної в'язкості. Значить, ділимо на 1,4607. І множимо на 10 в 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Получаю 4 мільйони, ну, приблизно 4,66. Тобто тут я раніше вже посчитав правильно. Значить, ці числа Рейнольдса у мене розраховані правильно. Я просто візьму їх із таблички. Готові. Значить,
Візьмемо так, розрахунковий файл. І ось це число Рейнольдса заміняємо. «6935» замінити на «466». Також позамінюємо вручну. «10». Готово. І тепер 600, це значення поміняємо на «698». «6.98». Замінити. Окей. Ось у мене вже два розрахункових оцих режими внесені. І ще два треба додати. Я візьму це все, скопіюю. Ctrl-C. І вставлю ще раз сюди. Ctrl-V. Значить, тут мені треба 0,2 тепер замінити на 0,4. Замінити 0,2 на 0,4. І далі 0,3 замінити на 0,5. Так, і тепер треба число Рейнольдса. Число Рейнольдса замінити. Що у нас там? 4,66. Поміняємо на 9,31. Окей. І останнє у нас 6,98 поміняємо на 11,64. Замінити. Ой, замінити все не треба було. Скасувати. Значить, ще раз редагування. Замінити, то я поспішив. Замінити 6,98, ось вручну підемо, бо в нас же ж там ще вище є 6,98, які не треба було міняти. Ось так, все. Все, тепер готово. Ось у мене є тепер 16 на 4. Щось в умі не рахується мені, в розумі, в пам'яті. Так, 16 на 4, 64. 64 розрахункових режими. І цей файл я назву Wing level h дорівнює 0. Ось так назву. І сам розрахунковий файл, в принципі, можна також якось обізвати. Ну, для того, щоб його зберігати, потім десь створити якусь папочку, наприклад, work. І сюди його скопіювати, назвати його Wing H0, наприклад. Ось, тому що для наступних значень, для наступної висоти, ви будете його модифікувати, змінювати число Рейнольдса. Тому, ну, щоб у вас окремо були ці розрахункові файли, мало може знадобиться ще повернутися до попереднього варіанту для чогось, нехай зберігається. Так, зробили. Тепер можна порахувати. Ну, доведеться трішки почекати. 64 режими, це так, трохи часу займає, пару секунд більше, ніж попередні були розрахунки. Мабуть, уже це буде все. Так, є. Отримали файл. Відкриваємо його за допомогою утилітки. Auto Excel.
Аналізуємо. Зберігаємо в Excel, називаємо lab 02, 03 вже, 03, зберігаємо, відкриваємо. Бачимо таку величезну таблицю, ну нам ось це все не потрібне, знову ж таки, ця частина. А ця частина потрібна, тут ми поставимо так, поставимо це X, поставимо це K. Виділимо це все, зробимо формат числовий. CX дорівнює CX V плюс CX тертя. K дорівнює CY поділений на CX. Я хочу подивитись, як у нас, чи буде у нас змінюватися кут атаки від числа Рейнольдса. Найвигідніше. Якщо ні, то в принципі можна тоді просто вибрати одне значення кута атаки і не аналізувати всі режими, а порахувати лише для найвигіднішого кута атаки. Я візьму, побудую зараз графію, точечну діаграму. Ну, не хочу я шукати в кожному цьому значенні. Хоча можна і пошукати. Ну, давайте, щоб наглядніше було. Беремо від мінус 5 до 10 перше значення, і тут так само перше значення. Готово. Так. Ну, трішки його підрихтуємо. Ну, в принципі, досить. Трошки товще тільки. А, не буду товще навіть робити. Далі я сюди додаю наступні ряди. Додаю від мінус 5 до 10. Додаю ось тут від мінус 5 до 10. Ну, не дуже зручно. Не дуже видно. Ну, в принципі, мені здається, що вони будуть всі. Давайте ми їх виділимо кольором. А я їх так просто почергово виділю, щоб легше було вибирати. Так, додаємо новий ряд. Ось так. І тут ось так. І ще один. Так. І тут ось так. Получили ми 4 графіка залежностей. Ну, в принципі, бачимо, що одиничка для мого профілю. Тобто не змінюється у нас найвигідніший кут атаки з числом Рейнольдса, тому можна... Тому вам пощастило, можна спростити задачу, не городити цей город величезний, а зробити все набагато простіше. Тоді йдемо іншим шляхом. Значить, ми тоді це все, по суті, можемо прибрати величезну кількість цих режимів. Раз, два, три, чотири залишимо. Це все решту поки що видалимо. Ну, я зараз імпровізую, я сам, чесно кажучи, не знав, як воно буде, тому так, трішки вийшло. Значить, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5.
значення беремо знову ж з таблиці. Значення з таблиці 4,66, 6,98, 9,31. Тобто все набагато тоді ще вам простіше. Одразу. І 11,64. Ви одразу вводите сюди розрахункові режими. Тобто я для нуля, для висоти 0 ввів значення і тепер копіюю. А, і саме головне, кут атаки найвигідніше у мене 1 градус. Тобто і тут буде 1, і тут буде 1, і тут буде 1. І тут так само один. Скрізь буде одиничка. Тепер я беру, копіюю ці режими Ctrl-C. Вставляю другу висоту, 500 метрів у мене. І ось для неї знову у мене повторюється число Маха 02, 03, 04, 05. Кут атаки скрізь одиниця, як найвигідніший кут атаки. А числа Рейнольдса я беру з порахованих, тобто 4,45, 6,67, 8,9 і 11,12. Це не так страшно. Ну і далі наступні, тобто для кожної висоти у вас буде всього 20 режимів. Ну, в моєму випадку поки що лише 8, я не буду далі продовжувати. Я сюди впишу 0,8, зберігаю, запускаю пансім на розрахунок Wing. Ось так, нам тоді ось цей файл, він і не потрібний буде. Це ми на ньому просто пересвідчились, що зі зміною числа Рейнольдса у нас найвигідніший кут атаки не змінюється. Ми його залишаємо сталим. Для нього розраховуємо ці режими. Зберігаємо. Так, а чому? Чому так? Можливо, тут без нуля треба. 8. 3, 5, 6, 7, 8. Все правильно. Щось не те. Мабуть, 0 та й був зайвий. Сподіваюся, що все вийде. Тю. Ага. Виходить, що так все-таки. Так не вийде. Значить, не знаю чому. Чому так? А, видно, щоб кут атаки. Не можна, щоб у вихідному файлі на всіх режимах був однаковий кут атаки, тобто воно все ж таки по одному. Ну, тоді доведеться вручну кожні 20 режимів, але можна не ось з тими величезними таблицями. Не з тими величезними, ну, чесно кажучи, мені таке не подобається, чому воно так. Доведеться тоді просто вручну, тоді Wing. А, тут один режим залишається. Ну, дивіться, можна так, можна. Коротше, або йдете по одному режиму 20 разів. Ну, начебто багато, здається, 20. Насправді не так уже воно і багато. Можна 2-2 назву його. Коротше кажучи, ось. Ось так. Що вас цікавить? Вас цікавить лише ось це значення. Тобто ось це значення копіюєте, десь собі в Excel створюєте новий документ і туди записуєте, наприклад, висота. Ну, в принципі, можна ось цю табличку. Ось цю табличку вам потрібна буде швидкість і потрібна буде густина з цієї таблички. Тобто робимо таку табличку. В Excel.
Тут пишемо висота, тут пишемо густина. Якось не знаю, ро поставимо. Або тут є латинське вставка, символ. Грецьке. Де воно там? Ось. Густина. Далі швидкість в метрах на секунду. Що там ще? Це Y і площа. Ну, площу крила ви один раз порахуєте, і у вас вона завжди незмінна буде. Тобто тут робимо табличку, тут буде це Y, і тут буде Y. І Y у вас повинен бути в двох системах, в двох одиницях різних. Тобто, наприклад, тут у нас буде висота 0, да? І вона буде 0 для чотирьох значень швидкості. Ро беремо з таблиці, копіюємо, Ctrl-V вставляємо, і воно буде також... Чому воно його... Так, Ctrl. Коли натискаємо Ctrl, воно його не плюсує, не збільшує, залишає так, як слід. Далі швидкість беремо, пораховану швидкість. Вставляємо значення. І це Y далі беремо з розрахунків. Знову ж таки виписуємо. Перше значення у мене є. Далі для Y ми беремо ось цю формулу, значить, пишемо це Y, тобто це дорівнює це Y, помножений на 0,5, помножене на ро, помножено на V, помножено ще раз на V. Що там у нас площа? Значить, це Y, 0,5, ро, V квадрат і площа. Ну і площа у мене, скільки я казав, 8 квадратних метрів. Да? Значить, помножено на 8 квадратних метрів. Так, що там? Ага, тут у нас комами розділені. Роздільний знак кома, а в Excel налаштований на крапку. Ось так, все. Тобто тут можна це все тепер прихорошити. Шрифт якийсь один задати. Ареал. Десяточку. Прибрати ці табличні грамки. Все чорним кольором. Ну тут, ладно, тут можна формат. Такий тут формат теж без цих нулів. Тут формат теж поменше. Ну, Y у нас в ньютонах, да, значить, можна теж без цих дрібних значень. І ще от один момент. Як я вже сказав, підйомну силу вам необхідно буде порахувати в ньютонах. Тобто графіки побудувати. Далі, що вам потрібно буде зробити, це побудувати ось такі графіки в роботі. Це два абсолютно ідентичні графіки, тільки на одному в системі Сі, кілоньютони, підйомна сила в кілоньютонах, швидкість в метрах на секунду. Тобто залежність підйомної сили від швидкості для різних значень висот. У вас для кожної висоти 4 різних швидкості задані. І ось набір із 5 оцих залежностей, 5 кривих, показує якраз для різних висот залежність підйомної сили від швидкості. От вам їх і треба побудувати. Єдине, що перший графік в системі Сі, кілоньютони і метри в секунду, ну кіло, тому що
Ну, щоб зайві нулі тут на цих не світилися. Ну, можна, звичайно, в ньютонах, просто без кіло. Можна в кілоньютонах. Тобто це на ваш розсуд. І для того, щоб вам було простіше орієнтуватися так, ну, якби навскидку, що ми бачимо, да? Ми ж в житті в ньютонах нічого не міряємо. І в метрах на секунду швидкість також так затруднення можна оцінити. Тому зробіть ще додатково графік, де буде сила підйомна буде в кілограмах сили. Це просто-напросто ви ньютони ділите на прискорення вільного падіння G. 9,81 метри на секунду у квадраті. Ось ділите це значення Y. Тобто у мене ось ця другий цей стопчик з підйомною силою буде дорівнювати ось це, поділене на 9,81. І також тут зробимо формат числовий без зайвих нулів. Тобто тут у мене в ньютонах, тут у мене в кілограмах сили. І відповідно швидкість, ще одну сюди внесемо, в кілометрах на годину. Тобто ми ось це множимо на 3,6. Так, щось я вже намотив. Дорівнює ось це помножити на 3,6. Так, і також тут візьмемо в ці цілі значення числові без додаткових. Отже, 68 метрів на секунду – це 245 кілометрів на годину. І от за ось цими парами стопчиків, ось цей і цей, а також ось цей і цей, ви побудуєте ось такі графіки. Для того, щоб оцінити, як змінюється підйомна сила зі швидкістю і зі зміною, і як змінюється підйомна сила. Ну, від швидкості, в принципі, у вас і так, якби логічно, да, що вона має приблизно квадратичну залежність. Ну, єдине, що є ще ось цей коефіцієнт. Тобто, залежить квадратично від швидкості підйомна сила і помножена ще пропорційно коефіцієнту підйомної сили. Так, і тепер, ну, тепер треба далі от те, що я казав. Тобто, ось цю табличку зробити десь в окремому файлі. А для кожного режиму доведеться тоді, ну не хоче пан Сім з одним тим самим кутом атаки видавати результати зразу по пачками. Ну я думав, можна буде все ввести і з одним кутом атаки. Ні, на жаль, не можна чомусь, ну при тих самих, хоча дивно. Давайте ще раз спробуємо, давайте спробуємо два значення. Ctrl-C. В принципі, то у нас було, там де ми задавали 64 режими, у нас повторювались кути атаки. І були різні значення просто числа Рейнольдса і числа Маха. От візьмемо 0,3, візьмемо число Маха. Може я щось не так задав. Ну, поекспериментуєте в себе також. Значить, при 0,3 буде 6,98. 6,98. Так. Це у нас 2. Режими. Ось тут ці режими. Може я ось тут щось міняв? Так, 2 режими. Щось я вже, здається, я не туди поліз просто. Вінг. Так. Ні. Не хоче заразюка. Ну, доведеться вручну тоді. Доведеться просто тут тепер ось цей прибрати. Не знаю.
Що він такий про такий він противний, не хоче допомогти нам спростити роботу цей пан 7, ну, доведеться вручну. В принципі, ось цей Y можна навіть звідси брати. 0,55,39. Сюди просто вписуємо. 0,55,39 є. Ну і так далі. Тобто проводимо розрахунок для всіх режимів і отримуємо ось ці значення швидкості підйомної сили. Підйомної сили в кілограмах і швидкості в кілометрах на годину. І будуєте ось такі два графіки. І потім даєте відповіді на питання. Висновки, пишете висновки, описуєте, що виконали, і даєте відповіді на питання, і надсилаєте виконану роботу мені. Ось, в принципі, все, що про цю роботу. Якщо будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть в Телеграмі на електронну пошту, я буду відповідати. Дякую за увагу, до зустрічі.